Слава Ісусу Христу! Багато хто з нас помічає, що на сьогодні так, якби, сил нам починає бракувати. Відчуваємо втому, відчуваємо виснаження. Буває так, що сідаємо і дивимося в одну точку. Це нормальна реакція на те, що переживаємо. Приходить такий період першої адаптації. Потім знову буде важко. Так от відчуємо виснаження на 12-й день. Ще одне на 20-й. Надіюсь, що так довго ми не будемо перебувати в стресовій ситуації, але все ж таки, щоб ви знали, що це нормально. Хочу сьогодні дати пару рекомендацій для того, щоб тримати себе в тонусі і справлятися в цій ситуації, в якій ми знаходимося. Отож, ще раз повторюю, усе, що ми пер проживаємо, переживаємо на даний час всі наші емоції, починаючи від страху, закінчуючи гнівом, це нормальна реакція на ненормальні події, в яких ми знаходимось. Що потрібно робити? Перше, це потрібно зберегти себе. Якщо ми хочемо допомогти іншим, ми маємо пам'ятати, що маємо зберегти себе. Для цього намагаємося робити усе, аби підтримувати себе в нормальній, наскільки це можливо, життєдіяльності. Пам'ятайте про сон, пам'ятайте про те, що нам потрібно спати. Розумію, що хочеться молитися цілими ночами, хочеться щось робити. Да, адреналін зашкалює. Хочеться діяти, тому що гормони стресу вони також штовхають нас до діяння, до того, щоб або тікати, або нападати, щось робити. Тому все, що нам потрібно зараз, це виводити гормони стресу зі свого організму. Для цього потрібно пити воду, часто пити воду маленькими ковточками, якнайбільше, для того, щоб. Не отримати адреналінової інтоксикації, тобто для того, щоб можна було нормально функціонувати. Друге, якщо ви не можете заснути вночі, багато людей зараз говорить про те, що не може спати. Є вправи, які дуже легко допоможуть е, зняти напругу і все ж таки заснути. Коли ви лежите, зверніть увагу на свої стопи і по черзі кожною стопою. Робіть так, згин і розгин по 10 разів. Тобто стопою розгинаємо, згинаємо, розгинаємо, згинаємо 10 раз. Спочатку однією ногою, потім другою ногою. Якщо сильні емоції використовуємо заземлення, що це таке? Приводимо себе в відчуття тут і тепер. Можемо дивитися на свою кімнату чи на місце, в якому ви знаходитеся, і тихенько собі в голос описувати усе, що бачите. Можете взяти предмет, будь-який предмет в руку, і намагайтеся його описати по всіх характеристиках, який він на дотик, якого він кольору, де він розміщений. Да? Тобто максимально постарай, якої він форми, які, якої він на твердість. Тобто максимально його описуйте. Це допоможе переключитися з емоцій на логічне мислення. Це допоможе нам бути тут і тепер, не зависнути в емоціях. Якщо вам важко зосередитись на предметах, можете рахувати. Дуже просто. 1 плюс 1 – 2, 2 плюс 2 – 4, 4 плюс 4 – 8 і так далі. Тобто будь-який із, із цих способів заземлення добрий, головне включити логічне мислення. У нас є дві півкулі: одна відповідає за емоції, друга за мислення. Дві на раз, да, вони е, не функціонують. Тобто, якщо сильні емоції, е, логіка і усвідомленість відключаються, тому нам важливо переключитись на усвідомленість. Дбайте про себе. Максимально, наскільки це можливо, підтримуйте себе вітам... вітамінами, підтримуйте себе харчуванням, не забувайте їсти. Наскільки би не був великий стрес, не забувайте, що потрібно приймати нормальну їжу. Наскільки це можливо в цій ситуації? Не забувайте про фізичну активність. Розмовляйте зі своїми ближніми, запитуйте їх, як вони. Говоріть про свої емоції. Говоріть про те, що відчуваєте, що переживаєте. Це нормально. Головне говорити про це. Якщо ви відчуваєте сильний гнів або ваші ближні відчувають гнів, це також нормально. Це нормальна реакція. Гнів допомагає нам вижити. Гнів потрібний для того, аби боротися. Головне не спрямовувати цей гнів на свого ближнього. Можна його спрямувати на ворога. На ситуацію можна промалювати свій гнів, можна виписати свій гнів, можна читати псалми, де є заклик до Бога, аби допоміг перемогти ворога. Користайтеся з цих псальмів, разом справимося з ситуацією і разом переможемо.